5 серпня мали подати оригінали документів, тобто виконати вимоги до зарахування. Всі, хто не подав, їм рекомендація на бюджет анульована. Зараз є процедура, коли можна перевести на вакантні місця тих, хто зарахований за рахунок коштів фізичних і юридичних осіб. Знову ж таки, це є обмежено по кількості цієї категорії. Сільський коефіцієнт – це для тих дітей, які закінчили школу, зареєстровану в селі, не в СНТ, а саме в селі, і проживають в цьому селі. В них коефіцієнт був 1,02. Саме з цим було досить таки багато зауважень, оскільки досить часто діти, які, наприклад, закінчили школу в СНТ, ставили собі цей коефіцієнт, або діти, які зареєстровані в селі, а закінчили школу в місті, ставили собі такий коефіцієнт. І приймальні комісії мусили кожну заяву перевіряти, передивлятись наявність в них цього коефіцієнта. І в нас близько половини таких заяв коефіцієнти не підтверджували. Тому ми були змушені видаляти ці коефіцієнти із заяв абітурієнтів. Також могли вступати по квотах учасники бойових дій. У них був вибір або навіть здавати ЗНО, або здавати вступні випробування. Атошники, їм, як правило, невигідно поступати на денну форму навчання, вони всі йдуть на заочну.